Це Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Антоне, ми вас вітаємо. Слава Україні! Раді бачити. Вітаємо. Героям слава! Дякую за запрошення. Антоне, я думаю, про систему ППО і підтримку наших партнерів ми ще поговоримо, бо не можемо не розпочати з саміту миру, який планується в Швейцарії врешті. Вже навіть відомі дати. Це 15 і 16 червня. Буде це на курорті Бюргеншток, поблизу міста Люцерн врешті. Ось такі є дані. Навіть говорять, що, можливо, Байден приїде. Хто знає, американський президент, він може собі дозволити, в принципі, самостійно вирішувати, їхати на такі саміти чи ні. І зрозуміло, що от питання номер один – це війна в Україні. Які ваші очікування? Що ви думаєте? Я думаю, що це перший такий потужний, важливий крок з точки зору інституціоналізації тієї роботи, яку проводить українська дипломатія. Якщо ви пригадаєте історію цього мирного плану, то вперше системно цей мирний план представив президент України під час саміту G19 в листопаді 2022 року. Потім була серія зустрічей на рівні радників голів держав, на рівні радників з питань зовнішньої політики, політики оборони і безпеки. Як мінімум було 4 таких раунди. І якраз таки за результатами цих нарад, за офіційною інформацією, більше 80 держав в світі готові підтримати український мирний план. І створення саміту – це, скажімо так, фіналізація ось цієї роботи, яка фактично ведеться вже майже 2 роки. Але я можу сказати, що вже політичні результати від мирного плану України, вони є, вони очевидні. Якщо ви пригадаєте, наприклад, 22-й рік, то рашисти дуже сильно демонізували політичне та військове керівництво України. І головну тезу, яку вони просували через західні медіа, було те, що в Україні дивляться лише на військовий шлях вирішення питання війни. І вони закидали просто там якимись мирними планами, проектами мирних планів. Ці всі медіа, не зрозуміло, звідки ці мирні плани бралися і так далі. І потім Україна сформулювала чітко, вибудувала роботу зі своїми партнерами і перехопила якраз таки ініціативу навіть в пропагандистському сенсі. Сьогодні ніхто не скаже в світі, що, наприклад, там президент України не бачить дипломатичних методів вирішення проблеми, або українська дипломатія, або інші топ-представники України не бачать можливості для дипломатичних механізмів. І тим самим рашисти програли цей напрямок протистояння. І ви бачите, що китайський мирний план не зайшов, мирний план африканських держав теж не знайшов. І Україна політично досягла того, що якщо ми пригадаємо поїздку української делегації на чолі з президентом України в Давос на початку цього року, то було заявлено, що цей саміт миру буде відбуватися якраз таки за співголовування України та Швейцарії. Тобто це такий важливий дипломатичний сигнал. І по-друге, Україна досягла важливого політичного результату, те, що в центрі уваги мирний план України. Його обговорюють, до нього можуть вноситись там пропозиції і так далі, і так далі. Але сьогодні більше 80 держав підтримують саме український мирний план, готові з ним працювати і готові надалі тиснути на Російську Федерацію. І це реально дипломатичний прорив, дипломатичний результат, який вже є. А далі давайте бути об'єктивними і розуміти одну просту істину, що дипломатичні результати будуть залежати від результатів на полі бою безпосередньо. Тому що, як показує досвід широкомасштабного вторгнення рашистів проти України, саме героїзм сил оборони і безпеки України дозволив Україні повернути суб'єктність, відповідно посилити і дипломатичні спроможності. Тобто у нас тут військовий фактор і дипломатичний фактор повністю взаємодоповнюють один одного.
Так, це безперечно так, Антоне. Але цікава заява і доволі така суперечлива дискусійна надійшла напередодні від швейцарського міністерства закордонних справ. Я бачила багато обговорень, зокрема і в соцмережах щодо цієї заяви. Йдеться от про що: жоден мирний план не може бути можливим без Росії, навіть якщо Москва не візьме участі у першій мирній конференції щодо України. Ось таке сказав міністр закордонних справ Швейцарії. Як нам розуміти таку заяву? Тобто на першому саміті розробляється якась дорожня карта, на другій запрошується Росія, так, і її переконують за цією дорожньою картою рухатися? Чи яким чином це має відбуватися? В будь-якому випадку перший саміт, скоріш за все, відбудеться без Росії. Це і позиція офіційного керівництва України. І ідея полягала в тому, щоб більшістю впливових держав світу узгодити проєкт дорожньої карти і потім поставити рашистів перед фактом. Рашисти зараз включили дуже багато механізмів. Це і китайський напрямок, це і окремі держави Європейського Союзу, і вони намагаються донести тезу про те, що перемовини або мирний план без них неможливий. З одного боку, він реально неможливий, тому що виконувати рашистам все одно свою частину зобов'язань мирного плану, ну, наприклад, там виведення окупаційних військ, потім компенсація всіх збитків, які завдані в результаті агресії проти України, починаючи там з 2014 року, судові процеси і так далі. Зрозуміло, що рашисти будуть учасниками цих всіх процесів в будь-якому випадку, тому що так працює, скажімо, реалізація міжнародного договору або будь-якого міжнародного документу. Але з іншого боку, треба розуміти, чому їх не кличуть на мирні перемовини або на мирний саміт. Вони, з одного боку, коли там через Китай запускають тезу про те, що вони готові до перемовини, Китай каже, що з рашистами треба домовлятись, посилюються обстріли території України, там посилюється військовий тиск на Україну і так далі. А по-друге, їхнє терористичне МЗС заявляє таку річ, що рашистська сторона готова до перемовин, якщо будуть визнані фактично окупація території України. Тобто зрозуміло, що на такий підхід ні Україна, ні наші партнери піти не можуть. Тобто рашисти порушили всі норми міжнародного права, всі норми статуту Організації Об'єднаних Націй, і ще вони виставляють головну умову, за якою вони згідні сідати за стіл перемовин. Тому їх і не допускають. Хочуть сформувати документ, який буде перед фактом поставлений перед Російською Федерацією. Ну і давайте теж згадаємо одну просту істину. З початку 90-х років скільки документів було підписано між Україною та Російською Федерацією про непорушність кордонів? Всі документи рашисти порушили. Давайте згадаємо всі дипломатичні формати з 14-го року. Нормандський формат, Женевський формат, Мінський формат і так далі. Сотні перемовин на різних рівнях були проведені з Російською Федерацією. Чим це закінчилось? Закінчилось тим, що вони почали нову хвилю агресії у вигляді широкомасштабного вторгнення проти України в лютому 22-го року. Тому цей досвід вже є не лише у нас, а й у західних партнерів. Тобто ви ж бачите, сьогодні Франція і Німеччина не розповідає про те, що комусь треба зберегти обличчя. Тому що, в принципі, нормандський формат, де вони були посередниками, провалений за рахунок Російської Федерації і за рахунок агресивних апетитів Російської Федерації безпосередньо. І тому вже нарешті на Заході є недовіра, коли рашисти говорять про якісь перемовини. Ну і ще одна дуже важлива теза. Викликом, насправді, для української дипломатії є позиція Китаю сьогодні. Як я вже сказав, вони просувають ідею того, що рашисти мають приймати участь в перемовинах і так далі. Але виходячи з усього того, що я сказав, що рашисти ведуть перемовини для початку війни, так само зараз їм потрібна перерва, щоб потім з новою війною піти проти України, Китайська Народна Республіка не дає жодних гарантій, що рашисти будуть реально вести перемовини і реально займатися дипломатією. Якби Китай прогарантував би, наприклад,
зупинення бойових дій або зупинення ракетного обстрілу території України і так далі, тоді, можливо, було б якось серйоз сприймати позицію цієї держави або всерйоз сприймати позицію альянсу Пекін-Москва. А так, знаєте, ніхто в Україні нічого не гарантує з представників глобального півдня на чолі з Китаєм. І лише вислуховуємо, що там рашисти мають приймати участь. Надайте гарантії, тисніть на Російську Федерацію. У Китаї це може добре виходити. Ось, наприклад, в 23-му році, замість того, щоб тиснути і просувати міжнародне право, за яке так виступає Китайська Народна Республіка, вони заплатили в рашистську економіку більше 430 мільярдів доларів прямих грошей, купуючи рашистські енергоресурси. Ось тут і велике питання, чи є їхня позиція реально нейтральною, і чи вони реально готові підтримувати міжнародне право. Вони влили стільки грошей, які йдуть з державного бюджету Російської Федерації, на виробництво ракет, на виробництво техніки, щоб бомбити нас з вами. Тому Антоне, і немає довіри до будь-яких голосів, які говорять, що рашисти мають приймати участь на якихось перемовинах. Антоне, але навіть, знаєте, за таких умов дуже дивно з Сполучених Штатів Америки, зокрема від Міноборони їхнього, від Пентагону, звучить фраза, що ну, якби не хотілося би так, щоб безпілотники били по російським НПЗ, тому що це може там сколихнути ринок нафтопродуктів і загалом енергетики по всьому світу врешті. Тобто виходить так, що ну, війна війною, якби, а от ціни підіймати не дуже хочеться. Підходи, якщо відверто казати, не завжди співпадали у США та Україні з точки зору тактики ведення бойових дій. Це по-перше, і про це американська сторона лише зараз почала казати прямо. Ні для кого не секрет, що головною скрипкою в підтримці України в перші дні війни і, в принципі, держава, яка зробила б дуже багато, щоб створити антипутінську коаліцію, була саме Британія. Британія переконала Сполучені Штати Америки, в тому числі, приєднатись, там, створювати формати допомоги і так далі, і так далі. Ось, тому тут перше пояснення, як я вже казав, різниця в підходах щодо ведення бойових дій, це по-перше. По-друге, не треба забувати, що американська дипломатія не є такою простою і прямолінійною, як може здаватися. Вони можуть заявляти одне, а підрозумувати друге, а реальні цілі мати третє. Тому я би не сприймав би, знаєте, як заяву пана Остіна, як дороговказ або фінальну позицію Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки дуже багато чого іншого роблять, насправді, щоденно, на рівні військових спеціалістів, на рівні передачі розвідувальних даних і так далі, щоб підтримувати Україну безпосередньо на полі бою. Тому тут я би пояснив би остаточно цю позицію, знаєте, яким чином, що американська сторона ще раз підтверджує той факт, що повністю визнає право України на самозахист, самооборону своїх територій, свого суверенітету, але в той самий час вони демонструють того, що вони не хочуть і не будуть спонукати нападати на Російську Федерацію. Я думаю, що головний меседж полягає якраз таки ось в цьому, що вони постійно намагаються рашистам показати, що там Західна коаліція держав не прагне атакувати територію Російської Федерації. Хоча в той самий час ви можете подивитись заяви пана Блінкена, заяви пана Столтенберга, які вже протягом багатьох років говорять про те, що жодним чином західні структури не впливають на прийняття військово-технічних рішень керівництвом України. І ми це бачимо безпосередньо на полі бою. Як я вже казав, суб'єктність України сьогодні зовсім інша, ніж вона була ще 23 лютого 2022 року. Угу.
Дві хвилинки лишається, Антоне. Якщо не про Америку, а про країни БРІКС, яким, до речі, також надіслані запрошення на саміт миру у Швейцарії. Йдеться про Бразилію, Індію, Китай та Південну Африку. У Москві, до речі, заявили, що це така хитрість, яку використовує Захід, щоб спробувати залучити міжнародну підтримку України серед глобального півдня. Ну, чи є це хитрістю, чи стануть після саміту миру ці країни, зокрема, які не є нашими найближчими союзниками, поки що до нас ближчими? Я думаю, що зближення воно неминуче, тому що насправді ті проблеми, які є наслідком війни рашистів проти України, вони так чи інакше впливають на багато економічних процесів, які залучені якраз таки представники глобального півдня. Хитрістю це точно не назвеш, тому що всі наші партнери, західні партнери, там окремо очільник МЗС України, скільки візитів здійснив до цих держав, є позиція Офісу президента України. Всі в один голос казали про те, що до мирного плану України треба залучати якомога більше держав. І акцент робився в тому числі на державах глобального півдня. Тому що це велика частка глобальної економіки, це достатній вплив на різні регіони в світі і так далі. Тому це не хитрість, а виконання тих політичних заяв, які робила Україна разом зі своїми союзниками. Рашистам це, звісно, не подобається, тому що на відміну від Китаю, Індія, вона займає дещо іншу позицію, хоча економічно дуже потужно теж співпрацює з Російською Федерацією. Однак, тим не менш, поступово Україні вдалося достукатись до дверей цих держав і починати якось змінювати в інший бік позицію лідерів глобального півдня. Я не кажу, що цей процес фіналізовано, але цей процес триває, і це вже для дипломатії значний прогрес. Тому рашистам не подобається ця вся історія. Вони були переконані, що глобальний південь буде одностайним або як мінімум в нейтральному статусі, або поступово перекраситься, як Китай, більше в нейтрально-проросійську позицію. Так, Антон, але цього поки що не стоїть.